Путін здатен паралізувати центр Києва. Принаймні один раз на рік у день хрещення Київської Русі України, історичну спадщину якої століттями прагне привласнити собі агресивна Москва. Російська православна церква рік за роком освячує посланих Путіним солдатів на окупацію наших територій та ведення бойових дій проти України. Багато хто з них повернеться до Росії, лежачи в труні, щоб бути похованими в безіменних могилах, але в РПЦ є універсальний рецепт. Сіяє жизнь вічна. И ты сейчас идешь на этот подвиг и отдаешь свою физическую жизнь, но помни, ты не погибнешь, ты не умрешь. Я призываю благословение Божие на вооруженные силы России, на главнокомандующего президента нашей страны Владимира Владимировича Путина. Тим часом філія РПЦ в нашій державі молиться за здоров'я чекіста в рясі Кирила Гундяєва і проклинає Вселенського патріарха Варфоломія, який сміливо обрізав московські церковні щупальця. Утім, так звана Українська православна церква Московського патріархату ще досі залишається одним із найважливіших гібридних методів впливу Кремля. Завуальовано українцям впарюють проросійські наративи та небезпечні сумнівні догми. Це є перша ступінь божественної любові, терпіння до ближнього. Треба терпіти ближнього таким, який він є. Якщо нам він не подобається чимось, то не треба його засуджувати, а треба молитися за нього і просити, щоб Бог допоміг йому стати кращим. Українці не винні, але так сталося, що Росія, Путін та московська окупаційна армія – наші ближні. У 2014-му наші ближні на нас напали, підступно сховавшись за цивільних. Тільки для захисту українських громадян. І пускай попробують хтось із числа військовослужбовців стріляти в своїх людей, за которыми ми будемо стояти ззаді, не впереді, а ззаді. Пускай не попробують стріляти в жінок і дітей. Росія вбила 13 тисяч українців, мільйони людей мусили буквально бігти зі своїх домівок від війни. В окупованому Донецьку в 21 столітті діє концтабір, де катують людей. Це все ближня наша Росія. Агресивна і дика вона нам справді не подобається. Але чи означає це, що ми маємо терпіти тих, хто обстрілює нас з-за спин жінок і дітей? На що заслуговує агресор? На молитву за здрав'я чи на засудження і відсіч? Кремлівський вбивця вважає, ніби українці не мають права на існування. То яка свічечка йому допоможе стати краще? Соціологічна група «Рейтинг» представила результати опитування, проведеного 23-25 липня шляхом телефонних інтерв'ю. Опитали 2500 респондентів віком від 18 років в усіх регіонах України, за винятком тимчасово окупованих Росією Криму та ОРДЛО. Похибка становить не більше 2%. Зокрема, українців спитали про Путіна і його пропагандистську тезу, ніби росіяни і українці один народ, який належить до одного історичного і культурного простору. 55% українців відкидають пропаганду, 41% погоджуються із Путіним. Решті важко відповісти. Більш схильні до сприйняття російської пропаганди за чисту монету на сході і півдні України. Серед тих, хто погодився із Путіним, більшість підтримують ОПЗЖ та інші проросійські політичні проекти, а також ходить молитись до московського патріархату. Єдність українців і росіян – імперський міф, покликаний підтримувати загарбницьку політику Москви щодо України та її амбіції. Бо без Києва, без нашої історії, яку Кремль привласнює, коріння Росії не в європейській традиції, а в азійській автократії, якою була Золота Орда. І Москва – не Третій Рим, а Новий Сарай. Багатьох шокувала цифра в 41% згодних із Путіним українців, але з огляду на низку причин дивуватись насправді нічому, вважають фахівці. Чи виглядають дивними настрої українців з огляду на геноцид, репресії, русифікацію та інші заходи зі знищення мислячого класу нашої нації у часи Російської імперії і СРСР? Чи може бути інакше, якщо після відновлення незалежної державності альянс партноменклатури та проросійського криміналітету узурпував владу і досі штовхає Україну в обійми руського міра? Пропаганда з Москви проникає в українські маси крізь усі можливі шпарини. Телеканали кума Путіна прикрили не так давно, але ціла армія латентних і явних агентів впливу Кремля розбіглися по інших медіаресурсах, нагадують експерти. Соцмережі – традиційне поле інформаційної війни. І філіал РПЦ з його дурманом, як видно з хресної ходи, достатньо впливова зброя Росії в Україні. З іншого боку, якщо подивитись на довоєнні опитування, можна побачити зворотній бік медалі. Наприклад, що більшість
українців позитивно ставилась до Росії і боялася НАТО. А в 2013-му Путін, Янукович і Гундяєв стояли в Києві на Володимирській гірці. Війна все змінила. Динаміка повільна, але рух у правильному напрямку почався. Втім, можна було б і швидше, вважають експерти. Тут потрібна реальна державна політика. Саме державна політика може змінити ситуацію на краще. Ну, по-перше, це мовна політика. Ми з вами розуміємо, скільки усього досягли шляхом квотування української мови у медіа, шляхом ухвалення закону про державну мову. Це дуже важлива річ, без якої, звичайно, не буде української ідентичності, і без якої кількість людей, які будуть вважати, що українці і росіяни – це один народ, буде тільки збільшуватися, а не зменшуватися з роками. Війни виграють шкільні вчителі. Отже, потрібно реформувати освіту, особливо гуманітарно, наголошують фахівці. Крім того, необхідно ефективніше виявляти та перешкоджати інформаційно-психологічним спецопераціям ворога. Власне, стаття Путіна про так званий «один народ», зокрема, й була націлена на реакцію і подальші маніпуляції в Україні, аби посилити суспільний розбрат, чвари, а потім цим скористатись. Московська пропагандистська іржа роз'їдає український метал, з якого ми мусимо кувати зброю. Але оскільки Україна восьмий рік кує і зупиняє путінську орду, то й на цей шкідливий наліт теж знайдуться свої засоби.